На завтра синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Можливий дощ. Вночі температура повітря становитиме 13 градусів із позначкою плюс. Вдень температура знизиться до 12. За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень 53 копійки, євро 31 гривню 38 копійок, а один польський злотий оцінено 7 гривень та 32 копійки. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень та 80 копійок. Євро продають за 31 гривню 80 копійок, а за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 44 копійки.